Рада зустрічі на 9-му каналі «Прогноз погоди» і з вами сьогодні Яна Кондратєва. На цьому тижні до міста повернеться весна. Синоптики обіцяють безхмарне небо і теплі дні. Так, у вівторок, 23 травня, у Дніпрі ясно та сонячно. Вночі температура повітря затримається на позначці плюс 8. Вдень очікується до 20 градусів тепла. Вітер північно-східний, помірно, його пориви будуть не більше за 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми. А почуватися гарно за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В регіоні також ясно і тепло, опадів не передбачається. У Марганці та Нікополі вночі очікується плюс 11-12, вдень стовпчики термометрів зафіксують 20 градусів тепла. У Кривому Розі вночі очікується 10 градусів вище нуля, у Жовтих Водах – плюс 7. Вдень в обох містах – до 19 з позначкою плюс. Вночі у Кам'янському температурні показники затримаються на рівні 8 градусів тепла, у Новомосковську – плюс 9, у Павлограді всього 6 з позначкою плюс. Вдень повітря у Кам'янському та Павлограді прогріється до 20 вище нуля, у Новомосковську – плюс 19. Тепло у цьому році змусило довго на себе чекати, але тепер зможемо ним насолодитись сповна. Ну а на цьому все. До зустрічі на 9-му.